Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 січня. Сьогодні у випуску. Збір підписів. Безкоштовного проїзду в сумських маршрутках вимагають діти війни. Перший на Сумщині. У Румнах розпочав роботу центр обслуговування клієнтів ПАТ «Сумигаз». Тетянин день. У відомих Тетян Сум гостювали наші журналісти. Прохід опалювального періоду, а також рівень розрахунків комунальних підприємств за спожиті енергоносії говорили на селекторній нараді в облдержадміністрації. За інформацією обласного управління житлово-комунального господарства, підприємства комунальної теплоенергетики заборгували за спожитий природній газ 262 мільйони гривень. За розрахунки по водопроводно-каналізаційному господарству ситуація залишається більш стабільною. Окрім як з загального боргу в 42 мільйона гривень, основний тягар лежиться на Сумський міськводоканал, де заборгованість складає 47 мільйонів гривень. В той же час можна констатувати, що рівень розрахунків складає 114%. Станом на січень 2018 року борг держави щодо компенсації пільг для населення Сумської області складає 70 мільйонів гривень. За субсидії – майже мільярд гривень. З них більша частина – за спожитий газ. «Сумигаз» не зважає на, скажімо так, питання соціального забезпечення населення і так далі, скажімо, відключає, бере та відключає. Тому дуже хочеться, щоб керівники підприємств в цьому напрямку працювали на опереження. Це що стосується безпосередньо розрахунків. Відключення об'єктів від газопостачання має відбуватися за попередньою консультацією з обласною владою, говорять посадовці. Крім того, рекомендують проводити ремонти мереж, які тягнуть за собою перебої з газом, в літній період. На жаль, у нас є графіки. Відключення на добу, на дві – це категорично така інформація спростована. У мене такого немає. Якщо ми відключаємо, то ми відключаємо максимум на 2-3 години при заміні обладнання ГРП. Стосовно лічильників обліку газу і води, до 20 лютого міста мають подати графіки їх встановлення та джерела фінансування. А ось прибирання доріг і тротуарів від снігу обласні посадовці називають задовільним. Питання лише до Ромен і Сум. Коли їдеш до Ромнів, дорога розчищена така, як літом, і навіть посипано сумішю вже по розчищеній чистій дорозі, заїжджаєш в Ромни, проїхати неможливо. Так само, що стосується міста Суми, центральні дороги більш-менш розчищені, а тротуари, всі, хто ходять пішки, я от особисто сьогодні йшов на роботу, замість 30 хвилин це мене зайняло майже годину, тому що дойти неможливо, не почищено, не потрушено. За несвоєчасно проведені роботи з благоустрою місцева влада має застосовувати до відповідальних осіб адміністративні стягнення. Що стосується опалювального сезону, він триває у штатному режимі. Усі заклади та будівлі бюджетної сфери забезпечені теплом. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Безкоштовного проїзду у сумських маршрутках вимагають діти війни. Два роки тому держава позбавила їх цієї можливості, а міська влада проблему не помічає. Як достукатися до посадовців, вирішували на зібранні пільговиків. Життя не стає кращим, особливо для людей похилого віку, говорять учасники зібрання. Діти війни виживають в умовах постійного росту тарифів і продовольчих цін. А ще з острахом чекають на підвищення вартості проїзду у маршрутках. Найактивніші з них збираються разом, аби обговорити ситуацію. Одно время у нас було таке, а потім нова влада прийшла, відмінили все. Тому ми просимо нашого мера Олександра Ніколаєвича, щоб він звернув на нас увагу і допоміг в цьому ділі. А ми сподіваємося, що партія «Укроп» нам активно допоможе.
Представники політичної сили на прохання відгукнулися, допомогли організаційно, надали юридичну консультацію. Літні люди ініціювали збір підписів, щоб показати міській владі актуальність питання безкоштовного проїзду для дітей війни. Крім цього, в Сумському осередку Українського об'єднання патріотів склали офіційний лист на ім'я мера. Зазначають, законодавство дозволяє органам місцевого самоврядування встановлювати додаткові гарантії соцзахисту для тих чи інших категорій пільговиків за рахунок бюджетних коштів. Ми всі розуміємо, що люди, які заслужені ветерани труда, наприклад, які 40, 50, 60 років трудились на заводі на благо нашого государства, сьогодні отримують мізерну пенсію, яку едва ли вистачає на оплату житлово-комунальних послуг і, можливо, на пропитання. У нас бюджет міста Суми огромний, і ми думаємо, що з цього бюджету все-таки можна виділити частину средств для того, щоб от такі пожилі люди мали можливість їздити безплатно в общественному транспорті. Укропівці обіцяють добиватися від міського голови та виконавчого комітету позитивного рішення. Переконані, бюджет від цього не постраждає, а тисячі літніх людей відчують турботу про себе. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Сумська мерія на боці приватних перевізників, а не сумчан. У цьому переконаний правозахисник Олександр Соколов. Говорить, міська влада витрачає у суді бюджетні кошти, аби захистити прибутки транспортного бізнесу. Наприкінці минулого року правозахисник Олександр Соколов у першій інстанції виграв судову справу щодо підвищення виконкомом вартості проїзду одному з приватних перевізників. На 31 січня призначене засідання в апеляційному суді. Громадський діяч переконаний, міська влада буде робити все можливе, аби не допустити здешевлення вартості проїзду для сумчан. Перший варіант. Это до 31 января попытаться принять новые незаконные тарифы, которыми установить новый тариф или 4 гривны, или повысить его до 5, как они хотят. Второй вариант – это выиграть апелляцию, что, на мой взгляд, очень маловероятно, потому что судебная практика и законы, и в том числе логика, на стороне сумчан. И третий вариант – это всячески воспрепятствовать проведению судебного заседания правдами-неправдами, отложить рассмотрение дела. З целью, щоб був зазор во временних рамках для прийняття нових незаконних рішень о повищенні стоїмості проїзду. Але найбільше вразило правозахисника те, що апеляцію подали не перевізники, які зацікавлені у прибутках, а виконавчий комітет міської ради. Якщо б подавав перевозчик, то він би платив судебні іздержки за подачу такої апеляції із собственного кармана. А исполком платить наші з вами гроші, тобто бюджетні. То есть вы просто вдумайтесь, это настоящее мелкое жульничество. То есть они даже не в состоянии заплатить из собственного кармана деньги. То есть я не исключаю, что они и туалетную бумагу, наверное, закупают в горсовет с откатами. К слову, надо это будет еще и проверить. З травня минулого року Олександр Соколов ініціював 12 судових засідань з метою скасувати підвищення вартості проїзду у маршрутках. Дві справи проти перевізників і міської влади він виграв. Щоправда, виконком прийняв нові аналогічні рішення, якими знову зобов'язав сумчан їздити по 4 гривні. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Без черг, зручно і швидко. У Румнах розпочав роботу перший на Сумщині центр обслуговування клієнтів ПАТ «Сумигаз». Відтепер понад 27 тисяч споживачів природного газу із Роменського, Недергалівського та Липоводолинського районів отримуватимуть усі послуги регіональної газової компанії в одному місці і в сучасних умовах. Ромни зустрічають морозним ранком і церемонією відкриття першого на Сумщині центру обслуговування клієнтів ПАТ «Сумигаз». Голова правління компанії говорить, за короткий термін газовики створили для своїх абонентів європейський рівень сервісу. Я сподіваюся, що це дасть можливість без чергів, без окошок, без ходження по кабінетам кожному нашому абоненту отримати максимальну інформацію, подать заявление на все виды работы и услуг, которые выполняем мы, и даст более качественное обслуживание наших клиентов. Світле приміщення, теплі кольори, прийом триває одразу на 5 робочих місцях. В зоні очікування є зручні дивани. Новенький офіс облаштований за принципом open space – відкритого простору, де все для зручності клієнта. Хочу поблагодарить руководство ПАТ, всех своих друзей, коллег, которые действительно мы за такой короткий период, за такое короткое время открыли такой
я так думаю, дійсно європейського рівня центр. Большое вам спасибо. Першим клієнтом нового центру обслуговування стає міський голова Ромен. Фізична особа, правильно? Які питання вас цікавить? Заяви. Заява про приєднання до нова газифікація. Заяви. Так, на ремонт та профілактика газових приладів, на відключення. На підключення, погодження проєктної документації, я думаю, на профілактику, як ви на це дивитесь, чи що, чи підключення? Підключення. Давайте по підключенню. І так, як ви бачите, за допомогою електронної черги ми отримуємо чек. Голосове повідомлення одразу скеровує клієнта до визначеного робочого місця. Сергій Салатун задоволений. Говорить, колись побачив таку систему обслуговування клієнтів у Європі. І ось тепер роменчани мають такий же рівень сервісу. Мріяв, що і в нашому місці настане час, коли будуть у нас ці центри надання послуг людям. І нарешті це відбулося. Якісні послуги, я вірю, що вам будуть тільки дякувати люди за це. Перший в області центр обслуговування клієнтів газовики створили саме для покращення обслуговування споживачів. Протягом одного робочого дня даний центр може обслуговувати біля 300 клієнтів. Міста Рамни, Роменського району, Недригалівського району та Липово-Волинського району. Якість надання послуг клієнтам – це запорука успіху будь-якого підприємства. Кожного відвідувача на вході зустрічає адміністратор, допомагає визначити вид послуги, а далі система направляє абонента до спеціаліста. Пані Лариса за кілька хвилин отримала відповідь на питання, з яким прийшла на відкриття центру. Ну, я дуже задоволена обслуговуванням, що не потрібно було сидіти в черзі. Дуже добре, що є електронне табло. Я можу онлайн-послугою скористатися, що тут є інтернет, подивитися свій рахунок і перевірити квитанції. У Роменському центрі обслуговування клієнтів є можливість за допомогою адміністратора або самостійно скористатись онлайн-послугами. Впевнена, людям тут буде дуже зручно та комфортно. Через сенсорний монітор кожен може зареєструватись в особистому кабінеті. І це в рази розширює можливості абонентів газової компанії. Логін електронної почти, пароль, увійти і відразу відображається вся інформація по людям, по його особовому рахунку. Квитанції, розрахунки, історія споживання газу, передача показників лічильника газу і можливість онлайн заплатити за газ. Роменський центр – лише перша ластівка. Газовики говорять, цього року заплановані відкриття таких же центрів обслуговування в Охтирці, Конотопі і в Сумах. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах п'яний чоловік спершу вигнав з квартири, а потім побив власну родину. Постраждало троє – матір нападника, співмешканка та її шестирічна донька. Крики почули перехожі, які й викликали поліцію. Ввечері у під'їзді будинку по вулиці Інтернаціоналістів перехожі почули крики про допомогу. З'ясувалося, що над власною родиною знущається п'яний дебошир. Від його кулаків постраждали мати та цивільна дружина. Та цього нетверезому чоловіку виявилося замало. Він зачинився в квартирі із шестирічною донькою співмешканки. Громадянин через двері поводився неадекватно, кричав, нервував, висловився нецензурною лексикою. Після деякого часу він відчинив двері, нам було прийнято рішення з дозволу господарки війти до приміщення, було роз'єднано конфліктуючі сторони між собою. І громадянина було затримано для подальшого з'ясування обставин. Весь одяг був у крові в дівчинки, та також ніс був трішки в крові. Але потім, ну я так розумію, дівчинка почала мені довіряти, і вона мені почала розповідати, що він її тягав за волосся, що в неї болить лоб, що у неї носик болить. Ми боялися за життя та здоров'я дівчинки, тому ми не хотіли її залишати в квартирі з цими людьми, навіть з матір'ю. Дівчинку доправили до Центру соціально-психологічної реабілітації. Потерпілі отримали медичну допомогу. А 33-річний чоловік відповідатиме за побої. Постраждалі вже написали заяву до поліції. «25 січня – Тетянин день. Християни згадують великомученицю Тетяну, яка віддала своє життя за віру. Її вважають покровителькою молоді, яка навчається. В Сумах чимало Тетян. До декількох з них на іменини завітала і наша знімальна група. Одна з перших осіб області – заступник голови обласної ради – теж Тетяна. Привітно посміхається, дізнавшись про мету нашого візиту. Говорить, вважає за честь мати таке ім'я і охоче розшифровує по літерах. Яка вона? Таня. Толерантна,
амбітна, ніжна. І, ну, мабуть, яскрав. В імені в цім, я думаю, що основне це, мабуть, те, що да, упорядниця, володарка, воно є. І допомагає мені по життю, тому що я маю такий, можливо, десь слабкий характер, але дуже часто себе настраюю на те, що ну, потрібно, тому що маєш відповідати своєму імені. Інша Тетяна Шевченко – теж управителька, щоправда, чужими долями. Вона допомагає дітям. Майже 20 років працює в системі соціальних служб. Говорить, ім'я додало їй сил завжди йти до цілі. Боюсь зглазить, но мне всегда везло. Да, я всегда тянула ну, хороший билет, мне всегда попадались хорошие вопросы. И, наверное, вот я не задумалась об этом. Наверное, Татьяна помогала, покровительница студентов. Но вы-то знали предметы или все-таки шли иногда так? Ну, всякое бывало. Напевно, все про тетян-посадовців знає наша колега Тетяна Полозова. Щоправда, сама зізнається, навряд чи б отримала звання заслуженого журналіста з іншим ім'ям. Своїм іменем я зобов'язана своїй бабусі, тому що я могла бути Любою, але моя бабуся дуже вольова і авторитарна, можна сказати, жінка взяла і сказала, що це буде Таня. Я знаю, що ім'я Тетяна – це таке вольове ім'я, це в перекладі з давньогрецької – це устроїтельниця, властительниця, ну, тобто ім'я сильної людини. Не знаю, наскільки в історії було багато сильних Тетян. Можу сказати, що я вперта і наполеглива, але в той же час я і лінива, і така трохи, ну, не зовсім дисциплінована іноді буває, але думаю, що безумовно ім'я накладає відбиток на людину. Жодна з Тетян не стала заперечувати, що здебільшого жінки з їхнім ім'ям вольові й надійні. Ким би не працювала Тетяна, вона на 100% віддається своїй роботі, виконує її сумлінно. При цьому досягає найвищого професійного рівня. Ця Тетяна жартома говорить про свою професію «Я прикрашаю світ», бо допомагає людям бути красивими. Тетяна – це сильні люди, з сильною силою волі, і вони досягають всього, чого хочуть. То есть имя помогает? Имя помогает. Мне очень хорошо живется с моим именем, потому что Татьяна, они все удачливые, надежные, веселые, успешные. Поэтому мне прекрасно. Тетяна Нянькіна тільки починає розуміти, що зашифровано в її імені. На сцені вона грала багато ролей, проте найприємніше, зізнається, бути просто Тетяною. Я еще, можно сказать, его не раскрыла, не раскусила. То есть у меня до этого времени было множество разных таких прозвищ, и я как-то вот больше под ними жила. Когда-то вот прочитала, что Татьяна – это одно из значений «владычица территории». Вот судя по тому, как суммы меня не отпускают никуда, никогда, сколько бы я там ни планировала, ни думала куда-то переехать, вот как-то ну, я здесь, и я… Тільки здесь щаслива. Думаю, може бути, в цьому є прив'язка моєго імені. Таня, Тетянка, Танюша, тата. Як би ми їх не називали, Тетяни вміють постояти за себе і чітко розуміють слово «треба». Таких оптимісток, які підтримують нас у складні моменти, ще треба пошукати. Ольга Галицька, Максим Ткачов, Валерій Коваленко, АТВ. Він сказав, що повернеться і не зрадив своїй обітниці. 25 січня 80 років мало виповнитися людині-легенді Володимиру Висоцькому. Видатного барда, поета і актора у Сумах згадали масштабним концертом. Проєкт «Висоцький у Сумах» підтримала і Сумська обласна організація аграрної партії. За кілька днів до концерту на дверях театру для дітей та юнацтва з'явилося оголошення «Вільних квитків немає». Висоцький після своєї смерті продовжує збирати повні зали. Ой, Вань, гляди на акробатика. Цього достатньо, щоб чоловіку підняти настроєння. Другі пісні, вони нічим не відрізняються, разве що своєю серйозністю або своєю правдивістю. Він завжди говорив правду, а правда завжди колола очі. Пісні Висоцького, вони безсмертні, так же, як і пам'ять о ньому. Цікаво, він як поет. І тому хочу послухати деякі, можливо, ті пісні, яких не знаю. У мене є книга Висоцького, глибокий та змістовний сенс, закладений саме у його вірші та пісні. Глядачі у довгих чергах до гардеробу розглядають невеличку фотовиставку. На ній Висоцький одразу у кількох амплуа, неймовірний за експресією Гамлет та безкомпромісний Гліб Жеглов, ніжний вірний друг, а також закоханий до бустями чоловік. У творчості, дружбі, любові всюди повна самовіддача. Висоцький жив яскраво і ненаситно, наче знав, що його життєвий шлях буде зовсім коротким.
хто закінчив життя трагічно, той справжній поет. Ви не глядіть, що Серега все киває, он соображає, он все понимає. А що мовчить, так это от прозвіння, от осознання, так сказати, і просвітлення. Ми дуже вдячні нашим партнерам, і медіапартнерам, і головному партнеру аграрній партії, Сумській організації аграрної партії України, за те, що ця велика подія, цей великий проєкт відбувся саме в такому форматі, в цьому чудовому глядацькому залі. І було бажання ще слухати вірші Володимира Висоцького. 2 години в атмосфері улюблених пісень, любовна лірика, балади і композиції про війну. Если с пулей в груди ты лежишь с белой ржи, потерпи, я спешу, и усталости ноги не чуют. Небайдужий до навколишнього світу, поетичний нерв своєї епохи. Пісні Висоцького безпомилково влучають прямісінько людські серця. Є такі фігури, личності, які вне своєго часу. Вони – достояння світової культури. О чем писал Высоцкий? Он писал о вечных ценностях, о любви, о дружбе, о чести, достоинстве. И в настоящее время особо актуальны все эти его слова. Его талант был дарован Богом. И до сегодняшнего дня он несет его нам, людям. Про таких, як він, говорять, не жив, а горів. Серце поета не витримало шаленого ритму і зупинилося у 42. Я считаю, что это великий поэт в первую очередь. И когда я услышала его песни, я поняла, что женщины тоже могут это петь. Ценности, которые озвучил Высоцкий, они действительно очень важны для каждого человека. Я с удовольствием это делаю. Но что такое? Мне попались привередливые. Мне дожить не успеть, мне допеть не успеть. Проекту «Высоцкий у Сумах» вже 11 років. Мы отмечаем день рождения нашего друга. Ему исполняется 80 лет. Его физически нет, но он живет в наших душах и сердцах. Классиком люди становятся после того, когда человеку уже исполняется, ну, как минимум 100 лет после его смерти. Поэтому мы только в середине пути. За словами партійців-аграріїв, вони, як меценати, раді будуть підтримати проєкт і наступного року. Адже його творчість – дивна магія римованої прози. Чарівник Володимир Висоцький знову дає сумчанам обітницю, якої обов'язково дотримається. Не пройде і полгода, і я появлюсь, щоби знову уйти на полгода. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.